96-го року шляхом державної влади, шляхом протиправного встановлення у період з червня 96-го року. Що всі ці дії... Шановні депутати, запрошені на 22-гу сесію районної ради, із 77 депутатів прибуло 57. Із запрошених, а запрошеним була тільки одна структура або одна одиниця, це громада Бучачан, прибули всі бажаючі. Які будуть пропозиції щодо початку роботи 22-ї сесії? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати, якщо немає інших пропозицій, хто за те, щоб розпочати роботу 22-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Перед тим, як відкрити сесію, я звертаюсь до всіх депутатів і до всіх тут присутніх, щоб ми спільно, разом з вами помолились. Отче наші, Богородице Діво, за тих людей, які віддали своє життя за нашу державу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Шановні депутати присутні, сесія вважається відкритою. Шановні депутати присутні, на порядок денний сесії виноситься наступне питання. Про нові виклики та реагування на політичну ситуацію, що склалась в Україні. Будуть інші пропозиції чи і зауваження щодо порядку денного? Є питання одне внесено. Прошу. Голова адміністрації про роботу за ці роки, які він протягом цих років.
А наші нам фінансовий звіт. Нашої роботи його. Поставити питання про недовіру голові районної адміністрації. Наші нам звіт. Шановні депутати, згідно регламенту роботи, я ставлю на голосування за основу порядок денний, який був пропонований від громади, який опрацьований апаратом, відповідно, підготовлений проект рішення. Тому я ставлю за основу, а остальні питання я буду ставити по мірі поступлені на голосування для того, щоб включити їх в порядок денний. Тому я ставлю за основу про перше питання, це про нові виклики та регулювання на політичну ситуацію, що склалась в Україні. Пропозиція внести в порядок денний. Внести порядок денний звіт. Звіт відкликаєте, так? Зрозуміло. Тоді ще раз формуємо. Про недовіру голові районної адміністрації. Хто за те, щоб внести таке питання в порядок денний, прошу висловитись. Значить, Андрусенко Ярослав Петрович. Казмірук Павло Петрович. Відсутній. При попередньому. Я чому зразу не називав, тому що ще депутати підходили. Краснощокий Олексій Олексійович. Є треба. Ні. Лоців Люба Зіновіївна, прошу підійти. Лоців Люба Зіновіївна, відсутня. Так і ставте, НБ. Микуляк Василь Михайлович. Тихо. Відсутній. Моцик Леся Васильівна. Відсутня. Є? Навроцький Михайло Миколайович. Навроцький? Депутат Навроцький. Немає. Рудник Орест Павлович. Так. Чумак Сергій Георгійович. Потихо, бо не робота йде. Так. Я ще проінформую всі громади і депутатів, це обов'язок голови районної ради. Перед вчора і сьогодні поступило 3 заяви від депутатів фракції регіонів про вихід з фракції регіонів. Це Андрусенко, Рудник і Чумак. Молодці! Фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Михайлів Олег Михайлович, так. Сличенюк Михайло Ярославович. Молодець. Так, громада, так. Бабала Василь Васильович. Так. Бабала Іван Васильович. Так. Молодець! Бебек Віталій Валерійович. Відсутній. Бобин Михайло Романович. Так. Молодець! Молодець! Це свої люди.
Гриськів Віктор Васильович. Так. Молодець! Дмитрус Анатолій Володимирович. Дорош Михайло Адамович. Так. Молодець! Заріцька Надія Романівна. Так. Слава Україні! Кіндрат Василь Ярославович. Молодець! Кладочний Іван Павлович. Так. Молодець! Оборінчук Василь Тарасович. Так, знали, котрі люди свої, котрі чужі. Запродані. Так. Молодець! Аграрна партія України. Карачка Іван Володимирович. Він відсутній. Гац Петро Іванович. Відсутній. Шановна Бучицька громада, в мене є пропозиція до порядку денного включити три дуже простих, зрозумілих запитання. Зрозумілих всі? Питання, так. Дякую за поправку. Значить, питання перше. Висловити недовір'я Бучицької... Послухайте, Олег Михайлович, я, якщо можна. Висловити недовір'я Бучицької громади, Бучицької адміністрації, призначеної Януковичем ВФ в повному складі. Питання друге. Відсторонити від виконання обов'язків голови райдержадміністрації заступниками. Питання третє. Створити Народну Раду України в Бучицькому районі. Прості, зрозумілі питання. Шановна громада, повірте, що жодних голосувань таємним провідне чи не таємне голосування проводити не потрібно. Бо питання перше. Якщо переможе цей режим, ніхто не буде зважати ні на які голосування. Ніхто не буде розглядати це. Якщо переможе громада, то рішення, яке ви ухвалите зараз, тут, громадою Бучицького району, буде єдине легітимне. Отаке в мене пропозиція до Бучицької громади. Визначайтеся. Шановні депутати, є потреба ще раз поіменно за внесення цих питань в порядок денний? Немає? Ставлю на голосування з підняттям руки. Але в такому випадку ми поки що прийняли на цю хвилину за основу всі питання, ну які за основу додаткові були введені. Якщо стоїть питання, якщо вносяться такі пропозиції, тому перше питання, яке об'єднувало ці всі, які тільки що прозвучали, немає резону розглядати. Тобто будемо розглядати так, як вже внесено зараз поправку. Тому нам перше питання потрібно зняти тоді. Для чого його розглядати і потім ще раз повторюватись? Які думки є? Ні? Нема питань. Так, поступила пропозиція висловити недовіру всі адміністрації, так? Головні? Всі адміністрації. Бучицького району. Хто за те, щоб таке питання включити в порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Піднімаємо руки. Прошу опустити руки. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Друге. Наступне питання було, Михайло Ярославович. Відсторонити від виконання обов'язків голову і заступників. Хто за те, щоб включити таке питання в порядок денний, депутати, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. І третє, створення Народної Ради в Бучицькому районі. Хто за те, щоб включити таке питання в порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки.
проти, утримався, приймається в цілому. Одноголосно, вірніше, перепрошую. І тепер, маючи 5 питань в порядку денному, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб в цілому, якщо немає інших пропозицій, хто за те, щоб в цілому прийняти такий порядок денний сьогоднішньої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного нашої сесії про нові виклики та реагування на політичну ситуацію, що склалась в Україні. План дій Майдану та опозиційних сил. 16 січня фракції партії регіонів Комуністичної партії України та деякі позафракційні депутати сфальшували прийняття низки антикорупційних законодавчих актів. Це відбулося в порушення Конституції України, всіх норм регламенту Верховної Ради та процедурою відверто злочинний і незаконний спосіб, без будь-якого обговорення та реального підрахунку голосів. В Україні відбувся державний переворот, спрямований на повалення конституційного ладу в державі, знищення основ народовладдя та парламентаризму. Згадані так звані закони суттєво звужують права громадян України та свободу слова, мирні зібрання. Стаття 22 Конституції України чітко визначає, що конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. Стаття 39 Конституції України, що гарантує свободу мирних зібрань. У зв'язку з цим ми, учасники Народного віче на Майдані Незалежності, вирішили не визнавати так звані закони, ухвалені 16 січня 2014 року, як юридично нікчемні та такі, що порушують Конституцію. Утворити Народну Раду як об'єднання депутатів усіх рівнів на території району. Відповідно до статті 5 Конституції України, доручити Народній Раді після підтвердження її повноважень українським народом сформувати всю вертикаль влади, починаючи з уряду довіри, який повинен отримати тільки підтримку Майдану. Провести всеукраїнське народне голосування з наступних питань. Висловлення недовіри президентові Віктору Януковичу. Його відставку в конституційний спосіб. Висловити недовіру тим народним депутатам, які 16 січня голосували за так звані закони про диктатуру. Підтвердження у конституційний та законний спосіб народом України повноважень та легітимності Народної Ради. Відновлення конституційного ладу в державі. Унеможливлення побудови тоталітарного та тоталітаризму та диктатури та повернення до Конституції України. Утворити конституційні збори як орган для підготовки проекту нової Конституції. Провести народні демократичні вибори, вони підтримуємо і київської голови, і на місцях, там, де вони були не призначені. Звернутися до органів місцевого самоврядування щодо створення підрозділів муніципальної міліції та загонів народної самооборони. Звільнити та забезпечити повну правову реабілітацію всіх політичних в'язнів, в тому числі Юлії Тимошенко. Ну і за законодавством підписує такий план дій, підписав керуючий справами Григоришин. Тобто ось такі вимоги йдуть від громади, те, що ми по останніх подіях, які відбуваються. Останні питання ми будемо розглядати. На підставі цього звернення є підготовлений проект рішення. Я думаю, що вже немає, по суті, це дублюються ті самі питання, які є в зверненні. Є депутати, зачитувати потреба? Немає. Я ставлю на голосування, голосування відкрите. Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. На сьогоднішній сесії районної ради присутні депутати міської ради. Ми вчора всіх депутатів дзвонили, і вони приймають участь в роботі районної ради. Перед початком роботи районної ради всі зібралися депутати і провели збори депутатів міської ради. Ми ознайомилися з проєктом рішенням по першому питанню, яке ви тільки що проголосували. Ми просили довести до вашого відома, що депутати міської ради повністю солідарні з депутатами районної ради і підтримують це рішення. Дякую. Молодці! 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 Прошу депутатів
прошу підходити до стола, брати бюлетені і голосувати. Андрусенко Ярослав Петрович. Гузовський. Щоб не було тих звинувачень, які там звучали, я покажу. Гузовський Богдан Іванович. Казмірук Павло Петрович. Краснощокий Олексій Олексійович. Луців Любов Зиновіївна. Микуляк Василь Михайлович. Моцик Леся Васильівна. Навроцький Михайло Миколайович. Подольський Михайло Степанович. Романчук Стефанія Михайлівна. Рудник Орес Павлович. Савка Василь Михайлович. Thank you.
Сличенюк Михайло Ярославович. Гац Петро Іванович. Горбатюк Володимир Богданович. Грицак Іван Олег Іванович. Дудка Ігор Михайлович. Карачка Іван Володимирович. Ковальчук Микола Михайлович. Кушнір Михайло Євгенович. Откидач Іван Васильович. Олійник Теодосій Андрійович. Качук Ігор Володимирович. Циганюк Валентина Олегівна. Швець Тарас Ярославович. Яворський Петро Якович. Бучинський Андрій Васильович. Бонцяк Василь Богданович. Зелінська Лариса Миколаївна. Ми
імені Галина Григорівна. Шановні депутати, шановна громада, значить, на час голосування депутатів районній раді всього 77. Виготовили бюлетенів 78. Взяли участь в голосуванні 63 депутати. Погашаємо 15 бюлетенів. Не чути? Тому що члени лічильної комісії відкривають урну і починаємо підрахунок голосів. Чого не прилип? 63. Всі бюлетені, які ми видали, вони виявилися в нас у урні. Значить, йдемо під рахунок голосів. Один недійсний, хто скинув чистий бюлетень? Айда! Один, два, три, чотири. Ай, ай.
Ганьба! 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 Значить, в нас виходить так, рахуємо ще за, але 63,5 в нас виходить скільки? 58. 2/3. Перерахуйте. Офіційно, гарно. Загальна кількість мандатів у районній раді – 77. Число депутатів районної ради, присутніх на день голосування – 63. Кількість депутатів, які отримали бюлетені – 63. Взяли участь в голосуванні – 63. Виявлено бюлетенів у виборчій скринці – 63. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 1. Кількість голосів, поданих за недовіру голови Бучацької районної державної адміністрації Ставки Василя Михайловича – 58. Кількість голосів, поданих проти недовіри голові Бучацької районної державної адміністрації Ставки Василя Михайловича – 4. Відповідно до пункту 29 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування лічильна комісія вирішила висловити недовіру голові Бучацької районної державної адміністрації Савці Василю Михайловичу. Підписи лічильної комісії. Голова комісії Вікарчук, заступник Сличенюк, секретар Рій, члени комісії Кушнір, Бучинський, Суширива, Бега, Зінча, Лесків, Романчук. Прошу поставити на голосування. Так, шановні депутати, згідно регламенту роботи нашої районної ради, ми протокол маємо затвердити своїм голосуванням. Тому я ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити протокол, зміст якого тільки що ви почули, прошу проголосувати. Хто за? Депутати голосують. Прошу опустити руки. Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про висловлення недовіри громади Бучицького району Бучицький РДА в повному складі. Хто хоче виступити по цьому питанню? Нема що виступати, так? Так. Тому я ставлю на голосування. Нам треба прийняти рішення, якщо воно внесене в порядок денний. Рішення, питання, значить, по ньому треба прийняти рішення. Значить, ну, так як ми нема проект, рішення буде наступним по формулюванню поставленого питання. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб висловити недовіру громади Бучицького району, Бучицький РДА в повному складі, прошу проголосувати. Хто за? Рахуємо лічильну комісію. Ну, давайте, ми знаємо, скільки є присутніх депутатів, так? Ми по зворотному підемо напрямку. Прошу опустити руки. Проти. 1, 2 проти. Утримався. 1 утримався. Ну, більшістю голосів рішення прийняте. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про відсторонення від виконання своїх повноважень голови РДА та його заступників. Хто хоче виступити по даному питанню? Голосування. Немає? Немає.
Тому я ставлю на голосування, знову таки, в рішенні буде відображено то питання, яке ми з вами розглядаємо, тобто про відсторонення від виконання своїх повноважень голови РДА та його заступників. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити руки. Хто проти? Два. Хто утримався? Ну, може депутати не брати участь в голосуванні, тут не забирається. Значить, більшістю голосів рішення прийнято. І останнє питання – це про створення Народної Ради в Бочицькому районі. Хто хоче виступити по цьому питанню з депутатів? Немає. Я, так як нема виступаючих, нема тих, хто би вніс якусь пропозицію і так далі, іншу, значить, тому я ставлю на голосування проект рішення про те, щоб створити Народну Раду в Бучицькому районі. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Два проти. Утримався? Немає. Рішення прийнято. Значить, шановні депутати, ми всі питання в порядку денного, ми з вами розглянемо, я так зрозумів, Народної Ради, так? Шановні депутати, шановні присутні, значить, дивіться, яка ситуація сьогодні. Народна Рада створена сьогодні в Києві на Майдані. Сьогодні в 2 годині буде сесія позачергової обласної ради, буде створена Народна Рада у місті Тернополі, обласна Народна Рада. Тому вже обласна Народна Рада, коригуючи свої дії з Народною Радою Київською, будуть виробляти статут і всі органи управління і так далі. Тому розумієте, для чого? Ми декларуємо, що ми, громада Бучицького району, погоджуємося створити на цей перехідний період Народну Раду. От таке я вам можу відповісти. Це є перший крок. Це є наша воля громади Бучицького району створити. Бо ви розумієте, є сьогодні зараз досить складна ситуація. Тобто, є проблеми, які сніг і так далі, ніхто не відміняв. Сніг ми не заборонимо своїм рішенням падати і так далі. Тому буде створена в області Народна Рада, створена в Києві Народна Рада, і надалі будуть виписуватись всі установчі документи. Безумовно, що депутати районної ради будуть доводити до громадськості через засоби масової інформації, через відкриті сесії і так далі. От я можу відповісти. Якщо до мене якісь запитання, будь ласка. Я хочу звернутися до наших жителів, з тих, хто сьогодні прийшли, подякувати їм за ту небайдужість і запевнити вас чітко. Всі подальші рішення, які будуть прийматися як депутатами, так і Народною Радою, вони будуть йти так, як сьогодні. В відкритому, прозорому режимі. От, і тому ви всі будете присутні, коли ми будемо обирати, чи виконавчі комітети, ми не знаємо ще самі. Але ми показуємо своїм рішенням, що ми цього хочемо, що народ має брати владу в свої руки. Так? Так. Дякую за увагу. На цьому 22-га сесія районної ради вважається закритою.